Вертайся в школу, якщо в тебе нема 10 балів з 10 на цьому тесті. Легкий рівень, скільки складає 3 плюс 5? 8. Яка друга буква в алфавіті? Б. Який третій місяць в календарі? Березень. Підпишіться, якщо перші 3 питання здалися вам дуже легкі. Середній рівень. Скільки колес в автомобілі? 4. Для чого потрібні легені? Щоб дихати. Скільки днів в тижні? 7. Поділіться цим відео з другом, який може провалити цей тест. Важкий рівень. Як називають дитину курки? Курча.